спілкувався з хлопцями, записував. Це власне 11 історій і 11 портретів. Говорять вони все, що їм хочеться сказати. В мене були дуже 5-6 таких досить простих конкретних питань. Це такі, коли ти знімаєш зверху, де люди дивилися вверх, а потім ти пішеш на стіну, то там є свій нюанс, то це його можливо, але фотографи питали так, щось тут не так. Фотографи це більше мало. Ну що не так, тому що люди виступають. А в кіно, взагалі в кінематографі, це поле, коли там. І тому в перший день я запитав одне таке найконкретніше питання, що зараз найпотрібніше в зоні АТО. Ще такий був момент, що вони відразу не відкриваються. Вони ж всі зрештою дуже травмовані, хто більше, хто менше. І відразу було таке, а хто ти такий, навіщо, куди це піде. Довелося, пояснює, що це Національний музей і так далі, ми це робимо благодійну акцію, збираємо кошти на АТО. І відразу так, ага, АТО все окей, працює. Ну це перший день запису, я послухав, воно таке було досить маленьке, кусис, і почав повертатися, спілкуватися далі, і вже потім, коли виникає все просто людські контакти, знайомства, вони вже знають мене. І тоді вже вони почали більше відкриватися, і там я спілкуюся, пишу з одним, а з іншого кінця побувати, просто ще до мене підійде, я згадаю, тобі ще скажу. Тобто це вже перехід з такого якогось сухого журналізму, коли незнайома людина тобі задає питання, більш такі нормальні людські спілкування.